Шип-Пілсуцький. У цій копальні на півдні Польщі Роману знайома кожна сходинка і кожне обличчя. Пашто ще діє, давай попрацю. 24 роки. 24 роки тут працюю. Ще 12 місяців і пенсія. Хоча так комфортно на роботі було не завжди. Ну, бо трошечки... До реструктуризації було гірше. Не було стільки техніки, мусили щодня пішки йти 3 кілометри до роботи, а потім назад. Навіть після відчутних покращень урядові реформи досі сприймають не всі. Всі боялися реструктуризації, бо, наприклад, шахта неподалік мого дому закрилася. Там працювала вся моя родина. А тепер магазини, хоча шахта могла б ще працювати. Запаси там великі. Шановний Боже. Реформи у вугільній галузі були необхідні, бо з'явився вільний ринок. Польське вугілля було нерентабельним, працівників багато, а технології старі. Просто закрити підприємства було неможливо. Та на сьогодні майже половина шахт Польщі закриті. Але за рахунок цього інші перспективні копальні просунулись технічно і запрацювали по-новому. Очищення можна там пити. Ми очищуємо власну воду з виробництва, її навіть пити можна. Завдяки власній фільтрувальній станції шахта повністю відмовилась від міського водопостачання. Техніку оновлювали теж за умови скорочення витрат. Ось такі дизельні монорельсові пристрої – це своєрідне економічне диво для шахтарів. Такий потяг забезпечує шахтарів під землею всім необхідним – деревом, залізом, навіть додатковою живою силою. Та головне – монорельсовий дизель вчетверо економічніший за будь-які аналоги. Головна дилема польської вугільної реформи – надмірна кількість шахтарів, на утримання яких витрачалось більше половини державних дотацій. Завдяки чому вдалося домовитись про скорочення людей, нам показали під землею. Їдемо на 500 метрів, а там вниз ще на 160. Спочатку польський уряд запропонував скорочення з виплатами для тих, хто не мав необхідного стажу. Та це призвело до трагедії в родинах, адже виплата була одноразовою і не давала жодних перспектив. Шахтарям пропонували перекваліфікацію і примусово відправляли на пенсію. Та врешті шахтарські профспілки запропонували іншу систему. 25 років шахтар працює під землею, а після отримує 5 років відпустки. За таких умов у нього достатньо загального стажу, аби піти на пенсію. Якщо раніше у нашій копальні працювало 10 тисяч людей, нині вистачає 5 тисяч. Пільги і модернізація змінили і функції шахтаря. Тепер він лише контролює процес. Зрізається пласт вугілля спеціальним комбайном. Можете бачити там далі, як він працює. А безпеку гірникам забезпечує ось така гідравлічна система, один сегмент якої тримає більше 60 тонн. Після механізації процесу ми видаємо майже 8 тисяч тонн вугілля на добу. А це майже стільки ж вугілля, скільки Шип-Пілсуцький видавав до реструктуризації. Тільки тепер шахта не потребує щорічних багатомільйонних дотацій з державного бюджету.